Давайте поговоримо про законопроект. Ви є його співавтором. Щодо свят, пропонується Верховній Раді так відмінити ті свята, до яких ми звикли, і запровадити нові. Ну, зокрема, там 9 травня, 1 травня, ти вчора там щось обурювався щодо 1 травня, казав, що міжнародний день. Так, я про перше, я за все згоден, за 8 березня згоден, за 9 травня, звичайно, але 1 травня, пані день Оксана. День трудящих залиште, це чи день солідарності трудящих, день найманих працівників. От ми наймані працівники, і в усьому світі, ну, в більшості країн, пані Оксана, це не лише свято, але й державний вихідний. Ну, вихідний єдине не з шашликами, звичайно, а з акціями на захист прав найманих працівників саме. Ну, не проти, може, а сказати, проти праці. Да. Всі права наші записані в Конституції. Ні, секунду, є трудове законодавство. Там окремо в Конституції не написано, що ми маємо двічі на місяць з тобою отримувати заробітну плату. Правильно, пані Оксана? Поясніть ви логіку свою. Дійсно, дивіться, я дякую, що цей законопроект насправді в першу чергу привів до дискусій. Тому що ми дискутуємо про саме ключове, це про те, що Україна має позбутися тих рудиментів, які нам залишилися від попередніх часів. Ми ж багато рішень зараз скасовуємо, ми переходимо на новий календар святкування церковний, ми багато говоримо про те, яке наше місце України на карті світовій. Тому насправді я в першу чергу не то щоб задоволена, але мені імпонує те, що більшість не сказали, що взагалі цього не потрібно робити. Що багато суспільства, вони є, наприклад, кажуть, хтось, наприклад, за 8 березня, а хтось за 1 травня. Але ключове, чому наша логіка, я її поясню. Ну, найперше, це дійсно опозиційні депутати зареєстрували, і я дякую тим колегам, які підписали мій законопроект і не зробили вигляд, що їх це не цікавить питання. По-друге, так, там дійсно нема слуг народу, на що вони сказали, ну, якщо це не слуги народу, то ми взагалі це не будемо обговорювати. Це ще один сигнал українському суспільству до того, як сьогодні працює Верховна Рада, що якщо навіть законопроект важливий і потрібний, то обов'язково треба віддати свою ідею комусь зі слуг, щоб вони вважали, що це треба обговорити. І третє, чому ми про це говоримо? По-перше, дивіться, 9 травня, от я особисто і багато людей в країні давним-давно не відзначають. Це відзначають люди, які глибоко не заглибилися в нашу історію, тому що 8 травня ми могли би спокійно вшанувати всіх тих людей, які загинули в Другій світовій. Зрештою, багато вже міст так і робить. Тому це можна привести у відповідність, і в цьому нема проблем. Що стосується, наприклад, 8 березня, ви помітили, як останні роки почали вітати не з 8 березня, а з Днем весни. Як усі, знаєте, намагалися це 8 березня так, це було попередніх десь років 4, і потім знов ця хвиля прийшла. Тому я переконана в тому, що якщо це не буде вихідним днем, то теж нічого не станеться. Шевченківські дні, я вважаю, можна зробити вихідними, і от це потужно, ми можемо говорити про якісь наші ідентичності, адже ми говоримо, що Шевченко – це геній, який вцілив те, що ми думаємо, і його поезія актуальна протягом багатьох років. День матері ми і так святкуємо, тобто ми тут пропонуємо просто закріпити друга неділя травня, це свято, яке в нас є. Зрештою, День матері – це притаманне українцям, тому що все ж таки ми більш таки родинні по своїй суті, по своїй психології. 1 травня. А день батька, нам, тоді батьки скажуть, день батька, давайте нам робити в день вихідний. Це сексизм, як це, день жінки української відзначаємо, а день чоловіка... Ну, це трошечки інше. Ні. Насправді, я вам хочу сказати, що є і день батька, зрештою... А 9 березня день чоловіка, на день народження Кобзаря. Тараса чоловік. В законопроекті є дуже такі ключові речі, які... Пані Оксана, у нас є день батька, я перепрошую, 1 січня, батько наш Бандера, прошу перейменувати... Просто в день батька, не Новий рік, а день батька. Я пропоную, щоб фракція «Слуга народу» внесла доповнення до мого законопроекту ще до 1 січня, я їх обов'язково в цьому підтримую, і буде така спільна річ. Просто я перед вашим ефіром прочитала коментар від колег «Слуги народу», які сказали, ну це ж не слуги зареєстрували, на що нам це обговорювати? Тому я, може, так більше в вашому ефірі про це зачіпаю. Якщо ми говоримо про 1 травня, для нас, як авторів цього законопроекту, це все ж таки дата, яка асоціюється з таким Днем праці, який для України
сьогодні б не перетворився ні на які мітинги, ні на те, що ви кажете, що ми відстоюємо свої права, а це просто рудимент минулого, з такого радянського минулого. Тому, власне, ці дати. Той, хто каже не на часі, я переконана, що це не так. Тому що українське суспільство минулого року в грудні зробило так, що на часі стало, коли наші блаженніші почали обговорювати новий церковний календар. Тобто це саме суспільство їх до цих спонукало. Тому я пропоную цю дискусію, я вважаю, що вона потрібна. І не означає, що у війні ми не можемо прийняти ключові для нас позиції по ключових датах. Я не вбачаю в цьому ніяких проблем. Пані Оксано, а чому важливо от саме зараз ви зареєстрували цей законопроект? Ну, свята начебто не до того, для чого ж це нам зараз? І чи це вичерпний список у всіх? Я вам розкажу, коли в 2019 році я зареєструвала законопроект про колабораціонізм, мені казали, що він не потрібний, що це взагалі, ну, нема потреби. Коли в березні минулого року я зареєструвала свій перший законопроект про заборону московського патріархату, мені дехто сказав, це не на часі, це розколює українське суспільство, але ми до цього прийшли. І просто ми говоримо те, що є. Але інші хочуть, замість того, щоб вирішувати ці питання, просто кажуть, це не на часі, а давайте потім. А насправді потім вже прийшло, воно ще навіть минулих років прийшло. Просто війна, вона пришвидшила ті процеси, які в багатьох вже були. І я вже мовчу сьогодні про те, яка в нас боротьба з вами йде сьогодні за те, щоб залишили історію України для вступників. Тобто ніхто не міг подумати. І знову ж таки, знаєте, що нам сказали? Ну ж війна. Давайте ми історію України зробимо не обов'язковим предметом для вступу. Тобто я би не хотіла, щоб ті люди, які перекриваються війною, тільки говорили про те, що це не на часі. Натомість в Верховній Раді ми щодня розглядаємо різних сотні законопроєктів. І повірте, не всі вони тільки про військових і не всі вони тільки ЄСівський пакет. Тобто ми розглядаємо серію інших законопроєктів, які є важливими. Тому я переконана, що початок нового року і ці свята ми можемо обговорити для того, щоб внести зміни в кінці цього року. І з наступного року у нас буде вже нове бачення в контексті нашої української перемоги.